Закарпатці, які на безоплатній основі надали прихисток вимушеним переселенцям, отримують виплати у розмірі 450 гривень за кожну розміщену особу. Це щомісячна підтримка громадян для компенсації витрат на комунальні послуги. Наразі, відповідно до постанови Кабінету міністрів, термін подання заявки на отримання коштів продовжили до 12 травня. Після 12 числа ми модеруємо цю всю інформацію і передаємо на Мінрегіонбуд. Мінрегіонбуд приймає рішення про виділення коштів з державного бюджету на компенсацію. На сьогоднішнє число ми вже маємо близько 11 тисяч осіб, яких розмістили в себе, і це близько 3,5 мільйонів гривень буде компенсація з державного бюджету. Для подання заявки необхідно мати документ щодо підтвердження права власності на житло, в якому розмістили ВПО. Всі громадяни, які надали прихисток внутрішньо переміщеним особам, подають звернення або особисту заяву в довільній формі, або на онлайн електронну пошту органів місцевого самоврядування, адміністрації або в управлінні соціального департаменту про кількість людей, яких вони розмістили. Ці внутрішньо переміщені особи, які мають довідки і підтвердження, що дійсно вони внутрішньо переміщені особи, фіксуються там і після того орган місцевого самоврядування робить звірку, що дійсно ці там люди проживають, передає цю інформацію в наш департамент ОДА по житлово-комунальному господарству, ми відправляємо це на Міністерство регіонального розвитку. Також існує онлайн-платформа «Прихисток», якою закликають користуватись громадян, що бажають прийняти вимушених переселенців. Вони давали свої заявки, скільки вільних місць в них є. Тоді всі бажаючі, які шукають житло, можуть до них звернутися, і тоді вони вже поселяються по тим місцям, бо ми вже будемо тоді мати облік, де є вільні місця, і так скоріше буде ця вся інформація оброблятися, і потім вже легше буде людям подавати ці заявки на компенсацію цього за житлово-комунальні послуги. Закарпатці, що прихистили внутрішньо переміщених осіб, отримують компенсацію до кінця травня. Програма буде діяти до кінця воєнного стану і ще місяць після його скасування.